Ретроспектива улюблених фільмів у планеті кіно. У кінотеатрі відкрили продаж квитків на «До болю усім знайомі стрічки». На великому екрані покажуть першу частину «Володаря перснів», «Бійцівський клуб» та традиційний до наступаючих свят «Один вдома». А також «Той, хто біжить по лезу» 1982 року. Усі фільми крутитимуть мовою оригіналу з українськими субтитрами. Тож не зволікай, бронюйте, купуй квитки, адже буде багато бажаючих освіжити спогади. Кінотеатр «Планета кіно» знаходиться у ТРЦ «Блокбастер» на проспекті Степана Бандери, 34В. Розклад та вартість сеансів дивіться на сайті «Планети кіно». Виставка живопису «Еволюція» відкрилась у Києві. У Центрі сучасного мистецтва «Білий світ» виставлені роботи українського художника Олексія Анда. Виставка «Еволюція» – це про вічний розвиток та безкінечну трансформацію всього у світі. Його живопис – це асоціативний символізм, роботи, які поєднують у собі авторський задум, інновації та образність. За оцінками експертів міжнародних фестивалів, він входить у двадцятку кращих художників України. Сходити на виставку можна на вулиці Пушкінська, 21А, Центр сучасного мистецтва «Білий світ». А вже зима на носі, тож саме час виймати з шафи ковзани. Розповім, де є криті льодові ковзанки у Києві. Наприклад, каток у ТРЦ «Дрімтаун» на Оболонському проспекті 1Б. Сеанси тривають від 45 хвилин до 1 години, вартість варіюється від 40 до 100 гривень. Є знижки для пенсіонерів, дітей та студентів. Наступною піде величезна льодова арена у ТРЦ «Космополіт». Ось тут є де розігнатися. Вартість сеансу від 60 до 100 гривень за годину. Знаходиться каток на вулиці Вадима Гетьмана. І наостанок льодова арена у терміналі в Броварах. Вартість катання становить від 80 до 100 гривень за годину. Ковзани входять у вартість катання на усіх катках.